6 березня в Умані відбулося засідання круглого столу, під час якого обговорювалися питання створення єдиної системи паліативної допомоги та соціальних послуг паліативного догляду. Відбулося підписання важливої для громади міста угоди про надання паліативної допомоги вдома людям з невиліковними хворобами. У заході взяли участь представники Міністерства соціальної політики, Департаменту соціального захисту населення та Управління охорони здоров'я Черкаської обласної державної адміністрації, Управління соціального захисту та відділу охорони здоров'я міста та регіону. Звичайно, приємно вітати в нашому старовинному місті таких поважних гостей, які приділяють таку значну увагу паліативному догляду, які є значною складовою частиною охорони здоров'я і соціального захисту населення. Я переконаний, що разом ми вирішимо всі поставлені перед нами задачі і за допомогою і Міністерства соціальної політики, і присутніх тут меценатів ми реалізуємо всі ті проекти, які будуть спрямовані на допомогу нашим людям, які потребують такої допомоги. Я вам дякую. Паліативна допомога є комплексом медичних, соціальних, психологічних та духовних заходів, спрямованих на покращення якості життя пацієнтів, які мають невиліковну хворобу та обмежений прогноз життя, а також членів їх сімей. Головні завдання паліативної допомоги – позбавлення від болю, усунення або зменшення розладів життєдіяльності та інших важких проявів хвороби, догляд, психологічна, соціальна та духовна допомога пацієнту та його рідним, як в умовах спеціалізованого медико-соціального закладу, так і вдома. Якщо казати про паліатив, я не буду довго казати, тому що ми всі розуміємо, що це така тонка справа і це така трудоємка праця. І ми вважаємо, що дуже гарно, що ви це започаткували і працюєте в цьому напрямку. Але для нас дуже важливо, щоб ці послуги, які будуть надаватися, були професійними, фаховими, щоб люди, які будуть надавати ці послуги, мали змогу розуміти, в чому саме вони повинні давати цю послугу, яку послугу, яким чином надавати. І для дуже важливо співпрацювати з родиною цих осіб. Паліативна допомога є важливою складовою системи охорони здоров'я та соціального захисту громадян. Проте сама послуга знаходиться на межі між медичною та соціальною. Умань працює в напрямку розвитку паліативної допомоги. Це один з небагатьох регіонів, яких у нас сьогодні в Україні взагалі через систему соціального захисту надають допомогу людям, які потребують паліативної допомоги. Це важливо, тому що таких людей у нас, на жаль, в країні багато, а послуга, оця паліативна допомога, вона межує. Чи то медична, чи то соціальна, незрозуміло, якої складової тут більше. І оцей підхід комплексний до родини, до надання психологічної допомоги, до надання духовної допомоги, в поєднанні із вирішенням якихось соціальних проблем і в поєднанні з наданням медичної допомоги – це дуже важливий аспект. Тому те, що сьогодні тут присутні, і по-перше, за підтримки вашого мера, правда, дуже вдячні, бо ви дійсно відкриті в напрямку розвитку системи соціального захисту в цілому, і мова не йде не тільки про паліатив, а про багато напрямків різних. А сьогодні ще присутні представники охорони здоров'я, це є важливим. В Україні 85% хворих помирають вдома, наодинці, страждаючи від болю, депресії, відсутності належного догляду, інших симптомів хвороби. Невиліковна хвороба викликає різноманітні соціальні проблеми у хворого та членів його родини, пов'язані з потребами догляду. Тому питання надання такої допомоги стосуються усіх прошарків нашого суспільства. Я бажаю, щоб вся ваша робота мала позитивний результат, яка б тяжка дорога не була, яка б довга вона не була, але завжди вона розпочинається з першого кроку. Ви перші кроки зробили, зупинятись вже якось не личить, тому успіхів і обов'язково все вийде. У Черкаській області паліативної допомоги потребують близько 12 тисяч хворих, з них 3 тисячі – це діти. Саме основна проблема на сьогоднішній день – це те, що в Черкаській області фактично всюди, по всій області, люди не мають вільного доступу до знеболення. Єдине вирішення для того, щоб можна було і надавати послугу, і максимально охопити людей – це створення виїзних паліативних бригад, які будуть мати повний спектр допомоги – медична, соціальна і паліативна. Без чого майбутнього не буде. Інша проблема, дуже велика проблема – це відсутність людей, які навчені надавати паліативну допомогу. Це стосується і психологів,
Це стосується і соціальних працівників, і це стосується в першу чергу медичних працівників. На сьогоднішній день, так, ми виставляємося на торги, і також, ну, то, що дуже приємствую, що у Бумані буде працювати мультидисциплінарна команда з виїздом на місце, яка буде надавати весь спектр послуг, наскільки я зрозумів. Це дуже добре, тому що дійсно таких людей, ну, на сьогоднішній день дуже багато, і залишати їх поза увагою, це, ну, просто-напросто це не гуманно, а так як у нас вся держава є соціально гуманно, то, ну, по крайній мірі, це, ну, неприйнятно. Тому я дуже дякую місту Умані, що згодились на це. Одне із завдань соціального захисту – забезпечити доступність первинної паліативної допомоги, незалежно від віку, нозологічної категорії захворювання, соціального статусу, національності, місця проживання. Відповідно до потреб громади потребують послуг паліативного догляду 595 осіб нашого міста, з них 58 – одиноких громадян групи рухової активності. Метою соціального захисту є створення та розвиток в місті Умані системи паліативної допомоги та соціальних послуг паліативного догляду для забезпечення максимально можливої якості життя людини з невиліковною хворобою та їх рідних, залучення благодійників-меценатів для реалізації спільних соціальних проєктів з надання паліативного догляду та реалізацію прав людини на гідне завершення життя. Звичайно, на нашому рівні паліативна допомога – це комплексна проблема. Однією з ланок цієї допомоги є також медична складова. На нашому рівні паліативна допомога може надаватися як на амбулаторному рівні, так і вдома, так і в стаціонарних умовах. І для координації закладів в місті Умані охорони здоров'я, які надають, також їх не один, не два, а декілька. І потрібно правильно скоординувати їхню роботу в цьому плані. Як на амбулаторному рівні надання допомоги, як в стаціонарі, також для мультидисциплінарних команд, які планується створити і працювати, в цьому плані також потрібна координація. Тому, дивлячись на це все, слухаючи всіх поважних представників, дійсно хочу відзначити, що перший крок зроблений, хоч він на місцевому рівні, на нашому такому, скажімо, це рівень майже найнижчий, який може бути, але він саме важливий. Про що я хочу сказати? Але він саме важливий. Тому, так як ми з вами спрацюємо, ну, від цього побачимо, який буде результат. Можливо, на цей результат, коли будуть рівнятися не тільки в області. З точки зору благодійної організації, чому нам цікаво Умані, чому ми, власне, зацікавились, ми шукаємо цікаві інноваційні проєкти, в тому числі ми починаємо підтримувати деякі соціальні підприємства, які продукують соціальні послуги для людей з інвалідністю. І в нас була спроба реалізувати проєкт паліативної допомоги, такої за європейським, за мультидисциплінарною програми в одному з обласних центрів України, але, на жаль, не відбулося. І тоді, працюючи з Черкаською обладміністрацією і містом Уманю, Умань якась запропонувала, давайте ви на нас подивитеся з точки зору мультидисциплінарної команди, і як можна наблизити оту необхідну комплексну допомогу до людей, які потрібні, да? Як зробити там точки доступу. І, власне, тому ми розглядаємо можливість. Ми зацікавлені в тому, що ви підписуєте договір з медициною про співпрацю, тому що ви маєте бути сіамськими близнюками, бо не можна сказати, хто кому допомагає, тільки разом просто. І всі соціальні проєкти, тому що, ну, дійсно, соціальна сфера вся от в тому комплексі, про яку ви говорите, да, що не можна відділити медицину, охорони здоров'я, культуру, вона неможлива, це настільки велика для України виклик, що це неможливо вирішити комусь наодинці. Не державі, не місцевій владі, не благодійні організації, не громадські, нікого. Ми можемо дійсно, маючи ті обмежені в кожного з нас ресурсів, які є, тільки об'єднуватися, долучатися і створювати такі моделі, які будуть працювати з наявними ресурсами в інтересах конкретної людини. І я дуже, ну, сподіваюся, що ми отримані, дійсно зробимо, вийде модель, яка буде працювати на людину, і ми зможемо знову таки поєднати і фінансові, і людські ресурси для того, щоб показати гарний приклад паліативної допомоги різним спектрам клієнтів, які потребують цієї допомоги. По закінченню обговорення
Галина Кучер та Артур Семенець підписали угоду про співпрацю між управлінням праці та соціального захисту населення та відділом охорони здоров'я про надання паліативної допомоги населенню нашого міста.